На черговому засіданні виконавчого комітету внесли зміни у положення про надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста Сміла та особам, що тимчасово проживають у місті, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зокрема, додано пункт про ліквідацію наслідків диверсій та ворожих атак Російської Федерації. Ми розуміємо, що є відновлення програми, да, у нас, але містяни, які постраждали внаслідок обстрілу, це, зокрема, людей багато повилітало вікон. Тому є пропозиція надавати матеріальну допомогу. Відповідно, буде створена комісія, будуть акти обстеження на відновлення віконних рам, віконних блоків тих людей, які постраждали. Тому звертаюся до містян, принагідно, хто постраждав, зрозуміло, ми повідомляли, що можна звернутися в ЦНАП для подання інформації і повідомлення, можна звернутися через Дію, але і паралельно можна буде звернутися з заявою міську раду для надання матеріальної допомоги по наданню коштів на заміну вікон і дверей. Це стосується фізичних осіб-громадян, мешканців нашого міста, які проживають в нашому місті.